Це ще не концерт. Саме так. Всі себе нормально слышать? Да. Да? Я воль. Що, можна починати? Да, да. Нормально все? Да. Можна починати. Окей. Для этого надо раздеться. А. Ах. Все, а щоб начать, ми розділимо. Дай сюди. Ось, пожалуйста. Усьо? Так, я просто мені показало, що у тебе канал не працює. Окей. Все працює? Thank you.
Ну що ж, привіт всім. Ей, тут хтось є? Добрий вечір. Ми називаємося гурт Goa з Києва. І те, що ми граємо, ми самі називаємо Укртранс. А зараз буде пісня, яка називається «Сонце». Thank you.
Не змерзли, ні? Отлично. А скажіть мені, будь ласка, а хто з вас любить Різдво? Всі? А хто з вас пам'ятає, яка на смак різдвяна кутя чи узвар? Ага, зрозуміло, хто любить Різдво. А ви знаєте, що окрім Різдва є ще такий... Ще таке національне свято, яке святкували ще прадавні українці, прадавні слов'яни. Це Коляда. Вона майже пов'язана з Різдвом. Ну і такий трішки прохолодний вечір, я думаю, що така пісня буде в самий раз. Пісня називається «Коляда». Колядую. Колядую, колядую, на печі горілку чую. Наступна композиція буде трошки повільніша, ніж інша, але тільки на початку. На неї ми нещодавно, чи може вже давно, зняли кліп. Називається вона «Танула». От ми зараз її будемо брати, да? Thank you.
віруці сокіра. Праві я тагар, щось не заздрю я нашим ворогам. Іде бетоні ж ночі, ходиш і білявка. Сяти дід на моглі снова мавка. Та куди ж ти йдеш, потираєш ноги. Ну, я бачу, що ви танцюєте, але давайте потанцюємо активніше.
А зараз у нас буде така композиція, яку, ну, хто приходив раніше на наші концерти, то знає, ми співаємо разом там фразу одну, дуже важливу. Ця пісня присвячується всім людям, які ходять на живі концерти. Називається вона «Йди на звук». Давайте разом поспіваємо. Все дуже просто. Так, треба повторити тільки одну фразу «Іди на звук». Я зараз вам покажу, як, а ви повторите зі мною. Потренуємось трохи. Іди на звук. Іди на звук. Іди на звук. Іди на звук. О, ви знаєте, сьогодні у нас така публіка, яка дуже швидко вчиться. Тому ми, мабуть, починаємо пісню. Yeah.
Дякую. Вітаю, ви прийшли на звук. А зараз в нас буде така невеличка пісня-медитація. Вона називається «Пробудження». Ми записали її з нашим другом, бандуристом Ярославом Джусем. Його, на жаль, тут немає. Він сьогодні у нас тут в пульті живе. Так, так, так. Ми думали, що його пустили на органи, але ж ні. Він живий, все нормально. Тож, граємо сьогодні без нього і медитуємо. Thank you.
тепер повертаємось назад до реальності. Ну а зараз наша наступна пісня. Тому хто ще збирається сьогодні танцювати, то у вас є остання нагода, бо це наша остання пісня. До речі, ви знаєте, що 90% українських пісень починаються з одного слова. Зі слова «ой». І зараз наша пісня теж буде починатися зі слова «ой». Вона буде називатися «Ой у полі». Ось так. Ой, у полі криниченька,
Все. Дякуємо за увагу. Дякуємо. Якщо це технічно можливо, то ми зараз зробимо. У нас тут трошки якісь технічні неполадки. Нам дозволили ще одну пісню. Зараз ми включимо ноутбук, зачекайте, у нас тут щось зламалося. Треба стрибати менше. Друзі, насправді, я думаю, що нам кілька хвилин треба на питання технічних питань. Я думаю, наступна пісня, я думаю, кожен її хоча б одного разу чув. І я просто на 100% впевнений, що ви будете співати настільки, що ми себе не будемо чути. Да? Ми готові. Осталась одна минута. Ми готові. Зараз буде одна пісня, але я там в третьому куплеті забуваю слова. Тому якщо я забуду слова, я буду танцювати. А я танцюю взагалі як стиральна машина, тому будете мені допомагати. Може, хтось з вас пам'ятає слова? Підспівуйте. Що, серйозно? Що, не встигли вивчити ще? Я вже навіть зраділа. Yeah.
Дякуємо! І до наступних зустрічей! Ну, як так би мовити, по традиції, поки всі підключаються, я представлю. Сьомич, гасі. Що?